Вітаю, товариство. Вибачте за якість зв'язку, бо на самому переку в окопі. Ну, власне, дякуємо за те, що знайшли можливість, власне, от включитися і розповісти нам про поточну ситуацію. Що просто зараз там, де ви? Я перебуваю на південному фланзі, там, де ми відбили ворога, значну територію від ворога, підійшли до плануючих висот. Фактично огортаємо з південного напрямку Бахмут. Навколо нас посадки, точніше, залишки посадок, завалені руськими ваньками-свободітелями. На маленькій території, їх тут десятки, ніхто не забирав. На жаль, пахнуть пригоженим. Тобто тут ми відбили з них за цю частину території, вони пробують контратакувати, але ми тримаємо позиції. Два дні фактично в режимі нон-стоп працює їхня авіація, артилерія, гради. Ну, позиції тримаємося, закріпилися на здобутих позиціях і тримаємося. Намагаємося тримати тут висоти пануючі, так само, як їх тримаємо з боку Часового Яру. Я вже і раніше це казав, що тримати Бахмут і не тримати висоти – це пастка для ворога. Зараз ми тут з усіх боків на пануючих висотах, і ці спроби противника контратакувати не вдалися. Зараз він посилено працює артилерією, ну, але криворук. А тоді, про власне, ми чуємо безпосередні звуки бойових дій. А тоді про перспективи, пане Юрію, власне, оті вагнерівці, ну, разом із кадровими російськими, вони місяцями загрузали у тому Бахмуті, просуваючись безпосередньо в самому місті. А тепер маємо, так би мовити, зворотню ситуацію. Принаймні, вона вже такою виглядає, і далі, судячи з усього, буде посилюватися. Тобто, фактично, вони і опинилися в тій мишеловці, про яку говорив генерал Сирський. Місто в низині, і місто зруйноване. Які перспективи оборонятися в таких умовах у ворога? Ну, я не бачу перспективи оборонятися. Ту картинку, яку ви зараз показуєте, я маю в себе на телефоні. Тобто вони, наприклад, тут, те, що вони здобували більше, ніж півроку, зараз завалено їхніми трупами. Тобто вони мало того, що втратили позиції, вони тут втратили просто шалену кількість людей. Я ще ніколи не бачив стільки вбитих ворогів. Тобто перспектив, якщо Вагнер на убій гнав своїх зеків під загрозою смерті, і в них був варіант добігти до околиць Бахмута і загинути, то ті зараз, хто нам протистоїть солдатам, ми бачимо, що вони не мають якби такого бажання просто так гинути. Тому, якщо все буде гаразд, я думаю, що вагнерівці понад 220 днів, як вони кажуть, загарбували, знищили Бахмут, звільнення Бахмута, на жаль, кін Бахмута буде набагато швидше. Зараз, якби, тут принаймні на нашому напрямку, ініціатива на нашому боці, приємно, що ми нарешті на Донбасі почали рухатися вперед, бачимо, що ворог якби відступає, і бачимо ті втрати, які він несе. А пане Юрію, там, я так розумію, от власне на тих позиціях, які вдається відвоювати, і полонені є, ну і про загиблих їхніх ви вже сказали. Що вдається дізнатися корисного від тих, кого хто потрапляє в полон, ну і від з документів тих, кого знаходите вже неживими на позиціях? Ну, от зараз я полонених забираю, наша розвідка з ними працює. Нам потрібно знати їхні наміри, їхні дії, їхній особовий склад. Зараз в мене в кишені перебуває, от ще не встиг передати розвідникам, перебуває бойовий фактично журнал одного з командирів російських. Там є списки, виходи їхні на чергування, позивні і постійні втрати. Там спочатку лютого кожен день втрати. Тобто те, що я бачу по цьому журналу і по цьому полю, по цій посадці, в якій ми зараз знаходимося, на передовій позиції, що всі ці так звані здобутки для росіян пірові, вони супроводжуються шаленими втратами. І коли росіяни для себе розуміють, наскільки багато своїх людей, чи нелюдів вони поклали тут в Україні, то вони просто отеропіють. А полонені, ну, ми бачили тут десь декілька днів назад, що коли в них почали провалюватися фланги, коли ми почали рухатися дуже швидко, для мене це мінус, бо наш гранатомет дуже важкий, важко його бігати і тримати тут в цих лисячих норах, накопаних москалями, то ми бачимо, що офіцери почали їх гнати в бій. Тобто на передньому краю з'явилися офіцери, які намагаються їх мотивувати, намагаються гнати їх в бій. Зараз, звичайно, багато буде важливого, чи ми просунемося далі. Було би добре, якби ми все-таки тут ще далі продавлювали оборону і далі брали це на півкільця Бахмут. Бо пам'ятаєте, Пригожин
десятки разів говорив про кільце, про Бахмутський капкан, про те, що українська армія оточена і буде знищена, а зараз така перспектива намальовується в російських окупантів, і тому Пригожин, як недурна людина, намагається швидше забрати, винести свої ноги з Бахмута. Тобто оця заява його про те, що він 25 травня планує залишити позиції, нібито там передати щось кадровим російським військовим і піти звідти, продиктоване саме тим, що все погано і, в принципі, сил триматися вже нема? Ну, поки ми тримаємо, контролюємо висоти, поки ми з них бачимо місто, місто – це якби така дійсно пастка для російських окупантів. Тому 20 днів шалено працює їхня авіація, працюють гради без перестанку. От зараз нам трошки пощастило, що ми маємо п'ятихвилинку таку, якоїсь тиші, якої сьогодні і вчора взагалі не було. Тому противнику треба або контратакувати, або вибивати нас з наших позицій, з панівних висот, відкидати, намагатися відкинути українську армію хоча б на декілька кілометрів від Бахмута, або противнику треба переходити до оборони в Бахмуті чи в східній частині Бахмута, тому що він не зможе утримуватися в місті. Вагнер це розуміє, і Пригожин хоче славу, оцю дурну славу на крові з ним вагнерівців залишити собі. А те, що потім, щоб російська армія розгрібала ці проблеми, які він для неї створить. А зважаючи на, власне, от історію, приміром, 72-ю бригадою російської так званої армії і те, як її пошматували, зокрема, на Сході, які перспективи дійсно у кадрових російських військових, якщо Вагнер відійде, а вони там залишаться? Ну, я думаю, що перспективи дуже складні, тому що вони не будуть готові воювати так, як воює Вагнер. І ми так не готові воювати. Війна – це велика шахівниця. Росія бореться за клітинки, ми боремося за фігури. За рік війни Україні вдалося зберегти армію. Якщо є армія, армія може відвоювати будь-що. Росія поклала свою армію і захопила маленьку незначну клітинку. Ну, тобто вони далі продовжують грати Чапаєва, а не шахи. І тому ми бачимо, що вони самі заганяють себе в таку ситуацію стратегічної поразки, хоча насправді це все дається дуже-дуже важкою кров'ю і потом для нас. Так, тут є десятки загиблих росіян, яких їхні, не знаю, як їх назвати, побратими чи хто там, не забрали, але є і наші втрати, тому що ці бої дуже важкі, на жаль. Тут дуже багато заліза використовує російська армія, і треба розуміти, що цей кожен день і кожен метр просування дається і нам важкою ціною.